Як доволі, які доволі були, вони мене в кощові, везе, і пів, а? Я в Хмельницьку. Ми боролися, що з ракети, я пішов. Вони мене прибули, я а пиво, блядь, 4 этажа вниз, нахуй, там де пиво виробляли. Тільки вони були там крайні піші, нахуй. А, не ходили? Я там їх кажу туди, я буду. Ти кажеш, може не буде. Не страшно. Я з фотографом, я замовляю. З фотографом, в одній міської раді, і це хрені. Там, нахуй, приміняли. Біля радіша там. Да, везде було. А то, яка, це глупий роз. Я просто в цілому ноги мене не спав. Що за хрені? Поехали, поехали, поехали. А, ты сюда, да? Сюда вы. Просто гарно почали, і так все записло. Я не бачу перший тайм, як вони почали. Ми перший тайм так ніколи не починали. Зразу, наші? Перша хвилина була, там такі атаки були. Ну я чуть опоздав, бо я трошки дрімнув. А ось це тоді не вже полгода, що ми так можемо качати. На дальню, там льончик є. На дальню, отак. Льоня, давай! Казали, став 3-0, то ні. Це ж класика, якби був ближній його, вратар би брав. Він далі, так і не бив, кутну. Воротар зміщається наліво, бо м'яч сюди летить, а то його проти пробуті виходить. Льончик молодець! Красиво! О. Льончик третього ще! Третій вже є! Правильно, ні, забий третього! От піймав воротаря на противоході, все! Чи третього, щоб забив? Вже два ж він забив, вже три. Хватить, вже і я можу. Ні, хай, хай ще Льоня третього заб'є. Бачиш, той мені було погано, якщо вони не хочуть грати, одразу забив. Локація, їх треба трохи під цього, підганяти. Молодець! Практично це був і вийшов. Щось він так суддя подивився на нього. Пошли! Дима! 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 Дядя, ця команда виграла у Волинська. Ну. Волинська дома. А наші продули. А наші, які програли, що? 3-1. 3-1, так? 2-1, вроді 3-1. 2-1, 2-1. Ні, 2-1. Було 1-1, і вони в кінці десь забили. Так, другий тайм там все не грали. Понти. Вставай, бо тобі нічого не поможе. Подніми його, подніми. Полоскочи його трохи. Сидь, шесть! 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 Сидь, шесть!
Прикажете, даєте. Це, а тоді, як наші їздили віку, з яким шотом там сказали? Тоді як їздили наші? На 87-й хвилині пропустили гол. Наші? Дама? Ні, на 89-й. Ну, 89-й. Що, програли наші? 1-0. Дама. Так тут, блядь, думали, що виграємо, блядь, хрігали, і тут один бачили. Ні-ні, у Вікні. Де Вікні? Ну, в Млинок наші. Це ми не знаємо. Ні, то я за Львов, да. Ну, за Львів. Ні, ні, за ці, тоді які, що там наші дітки. А чого вони людьми вбирають? Міняли то, що ще є. Ти бачиш, не дають третього забити. То, що ще є тут. Похлопайте, Льоньки. Льоня, молодець! А йде пиво п'є вже. Ні, він молодець, він скільки я розберу за нього, років 10 грає, за злостичі грав, і за кухівців грав. І старається. Ні, за злостичі грав. І зараз. Я п'ю 10 років. Старається просто, хлопець старається. А то вийдуть, постоять на полі. Зарплата одна та сама. Що в тебе не вистачає майстерності, то ти хотів, бажання трохи добавиш. О, забрати відходить. Перший раз вийшов врач. Ох ти, як гарно. Давай, давай, йди, дай, дай стопровку! Ай, блядь! Хто то, Драганчук любиш? Драганчук, дальня, дальня! Той Драганчук не забув, що там випадку. Ні, да. Це раз зіграв там, Тимошенко Сергій на поле виходить за під номером 21 Василь Михайло. А ви закали, що туди пошли? А що там бігати треба, там сидіти? Не висовуйся. Наловили день. Вас зараз викладили. Вас борг зняли. Були такі пароварні, навіть не сподівали. А що, за що? За що? Нарочно впав, наверное? Ну, да, що? За що? Я може ще сказав. Ні, наверное, сказав. Наверное, що? Скажав довго, а потім... Може, бати, що вийшли? Рідко таке побачив. Дав штрафний гір і шайкати. Він, видно, щось сказав. О, пошел. Вот дай сразу. Эй. Вау, wow,
вибий, ти на лобовий. Та не скачи на плечі. О, дивись, який пас зараз красивий. А гарний пас. Да, если чуть-чуть. Ну, пошёл пас, там выход один один. Ну, давай.
Так, так, не чіпайте, Дмитро, ти є. Зараз висить, іще є тут. Потім будеш сміятися. Ну, тут є, хто сміється. Він теж людина. Запусти тару! А то стоїть вже півгодини, блін, ніча не бачить. Тара, тара, дай! Ай, а це ці попереду.
Get the
Там лежить полі мотор, студиться.